Мене звати Валерія Боркунюк, мені 11 років. Я їздила на багатьох конкурсах, приймала участь. І цього року я приймала участь на конкурсі «Міні-міс краси України». На цьому конкурсі було дуже багато цікавого. І на цьому конкурсі я познайомилася із відомою співачкою Альошою. Я з нею виходила на сцену. І ще з Ніною Матвієнко. Учасників було багато, їх було 30. Було трішки важко, тому що це був такий серйозний конкурс. Я брала участь у конкурсі талантів і пройшла в гала-концерт. На збочах гур білий сніг на цушні, і надкинтий стопом трава. Королівство самотні душі, а королева є стем'я. Бо семпні вят на струнах буже в серцю гра. Хоч оберам ще, то ще на ніч зда. Розпале то, що ще тліт. Мам те моць, вийде і зачасне чві. Всіхім брев на тен кест не стать, то там буже гне. Одля, що ж в обіцях ходу мені пха. Тот, что велке, свой огром трачил ми. Там не страх, что счискал картло, назавше вречше дни. Собаче жизнь, чиси мам дождь, бивеш на щит от мене слез. И вы за град, як вольный так. Art Models – це школа моделі, в якій я вже займаюся 5,5 років. І для мене цікаво тут займатися, тому що тут можна багато чому навчитися. Ми вчимося ходити по
по подіуму, багато робимо фотосесій, відеозйомок і вчимося робити крок-поворот, спортивний крок-поворот. Я брала участь в конкурсі «Перлинка Рівного», в якому я здобула гран-при «Топ-поінт груп» в Полтаві. Я в ньому здобула друге місце і подіум на модель друге місце. На конкурсі «Міні-міс краси України» я здобула «Міні-міс перспективу».